Кожного ранку, коли я прокидаюсь, я бачу світло. Я можу чути, дихати, відчувати, почувати себе здоровим, тому що зі мною Господь. Я повинен дякувати йому кожного дня за це, за те, що я маю таку можливість, і мої знайомі, друзі також мають таку можливість. Ми повинні завжди дякувати Богу за те, що він нам дає можливості, і поважати його. Любити. Зараз я працюю над великою кількістю матеріалу, здебільшого я пишу біти. Біти – це є інструментальна музика, під яку можна писати пісні реп, R&B, різні стилі, там техно, не знаю, ну, багато є стилів, здебільшого я люблю реп. Всі знають, що я люблю реп, і я люблю працювати над репом. Для написання бітів в мене є спеціальна скачана програма на комп'ютері, на якій скачано багато різних додаткових, можна так сказати, програмок, в яких містяться звуки, є бібліотеки з різними звуками, за допомогою яких можна писати інструментали. І я цим всім користуюсь. Так. За цей рік, 2019, я випустив три своїх альбоми. Два під свої біти, інструментали, і один під скачені. Перший альбом був україномовний, там було 27 треків. 27 треків я написав, тому що мені виповнилось 27 років. І, не знаю, кожен трек був особливий, я їх писав в рік десь приблизно. Ну, я витрачаю дуже багато часу на те, щоб написати свою музику, але це дає мені, не знаю, натхнення, якийсь спосіб жити далі. Я себе почуваю краще, коли написав якусь нову музику. Ну, це цікаво. По альбому ви можете знати трек «Голодомор», на який я зробив таке невелике відео. Ну, тобто я додав там скачаний архівний відеофайл до свого треку на Ютубі є. Так. На рахунок наступного альбому. Наступний альбом у мене вийшов літом. Він називався «Вперед за мріями». Абсолютно всі інструментали були скачені, і він такий був веселий. Просто, щоб собі послухати, покайфувати, потішитися репчиком. Там, ну, особливого нічого не було. Найбільше всім зайшов трек «Впевнено», на який є кліп, який теж найбільше всім зайшов. Та й таке. Останній EP-альбом я написав, ну, цього року. Не останній, а крайній. Крайній, зараз кажуть. Написав півтори місяці тому, там було 5 треків. І це все на мої біти. Це був альбом, швидше за всього, експеримент у моїй новій творчості, написання бітів на новий лад, нових інструменталів, якось так. Він набрав у Ютубі за тиждень 500 переглядів. Ура! Круто! Ну, кліп класний, тому що я його зняв в Буковелі, там все круто, чітко, ми класно відпочили і... Я старався десь бігти, там мельком щось там зняв за той час, що ми там були, і приїхав, звів це все. Трек я писав до того, я знав, що я буду це робити. Дуже довго я зводив той трек. Різні були варіанти біта, я його переробляв купу разів. Зараз, як я працюю над треком, я пишу біт. Пишу під нього текст, записую і слухаю. І потім думаю, що можна доробити. І так виходить, що один біт, який я написав під трек, він може бути продубльований разів 5-10. Типу, я його можу змінювати, додавати, віднімати. І тому в оцих нових треках моїх і в наступному кліпі, який скоро буде, ви можете почути, що на протязі всього біта змінюється звучання, появляються якісь нові звуки, які зникають. Тобто я так хочу
зробити, щоб цей біт був неповторний і трек звучав неповторно і цікаво. Хочу щось зробити нове в українському хіп-хопі. Є багато критиків, є багато людей, які вважають, що це неправильно, тому що в мене звук, так сказати, не найкращий, там не гладко все звучить, десь воно шумить, десь воно перетягнуто, десь воно недотягнуто. Так, не спорю, є. У всіх є, в кожного є. Але я це роблю сам. І я не звертаюсь ніколи, не звертався до студій, там не проплачував піар, рекламу. Весь мій піар – це мій спам, за який я і страждаю, тому що коли я спамлю, мені блокують сторінки, ламають і так далі. От. А от заплатити, я маю змогу заплатити. Але, як на мене, це погано, коли... спам так спам, нема питань. Люди бачать, що це спам, вони розуміють, що в тебе нема грошей на рекламу, і вони думають, дивитись, не дивитись, а хто дивиться, той тому їм більше сподобається. А от коли висить надпис з жовтими буквами в Ютубі «реклама», тебе це бісить, ти знаєш, що воно може там класне, але цікавості якби великої воно мені не приносить. От так. Працюю я в програмі FL Studio, 11-та версія, якщо я не помиляюсь. Є в мене 20-та, але я привик до старішої. Відео звожу у програмі VSDC Video Editor. Там дуже багато є різних функцій, які я вивчив, знаю, де що знаходиться, і мені дуже просто з цим працювати. Запис у мене відбувається на програму Adobe Audition 3.0. Це є дуже старенька програма, але вона якісна, стабільна, ніколи нічого не злітає, не глючить, тому що вона мало займає, і там дуже легко розібратися. Я вже так привик. По апаратурі люди знають, що в мене мікрофон Behringer, я це в треках казав. Я це в попередніх відосах говорив, Behringer B1, він є простенький, зараз його можна приблизно придбати десь за 3000 гривень, якщо знайдете, тому що з виробництва його зняли вже дуже давно. Звукова карта у мене Steinberg CI1, колонки звичайні з Фокстроту, конус дерев'яні, і плюс у мене є колонка внизу радянська від Patefon, яку я під'єднав до цих колонок, і якби вони її живлять, і звучання дуже круте. Коли вони всі в поєднанні, я її ставлю під низ, вона дає баси, вони працюють як пищалки, і типу звук виходить дуже атмосферний і такий своєрідний, що інколи, коли я прослуховую після того всього зведення і цей на телефоні трек в навушниках, я відчуваю ту атмосферу, якої, не чути в інших треках. Не знаю. Там є щось особливе в тих колонках. Комп'ютер у мене Lenovo T510, старенький апарат, але надійний, як Mercedes 124. Так мені казав дядько, який його продав. Дуже хороший чувак, можу порадити, де можна брати класні ноути, недорого. Та й усе. Та й отакі будні дендізари. Будуть нові проекти, будуть нові кліпи, буде моя участь на підбіті, підбіт-батлі. Написав трек, зняв кліп, звожу, додумую, доробляю, скоро буду випускати. Матеріал має бути цікавим. Можливо, я ще буду дознімати кліп, тому що кліп мені трошки здається монотонним, а от трек пробував переробляти, ця версія перша, вона не перша, вона десь п'ята приблизно з тих всіх, що я робив. І після того ще робив я два рази його, все-таки я зупинюсь на тому варіанті, що найбільше мені зайшов.
там, в принципі, все як задумувалось, і мені вийшовся той звук, що я хотів. Наразі всім дякую. Скоро буду знімати відеоуроки по написанню бітів, відеомонтажу. Якщо цікавлять біти, звертайтесь, сторінка Денді за Beats. Слухайте треки, кліпи на Ютубі, розповсюджуйте, тому що рекламу я не купляю, і вся надія на вас. Скільки ви подивитесь, стільки і буде переглядів. Всім дякую. Щасливого Нового року, веселих свят. І очікуйте багато новинок від Денді Зари і студії Денді Рекордс. Всім мир.